Доброго дня, шановні четверокласники! Ми продовжуємо вивчати математику. І ознайомимося ми сьогодні з діленням іменованих чисел. Мета нашого уроку – опрацювати ділення іменованих чисел, вдосконалювати обчислювальні навички. Давайте пригадаємо, що таке іменоване число. Іменовані числа – це числа, отримані під час вимірювання величин. Вони завжди супроводжуються назвами одиниць вимірювання. Іменовані числа бувають прості, мають одну одиницю вимірювання, наприклад, 7 мм 4 кг. Та складені, мають декілька одиниць вимірювання, наприклад, 4 дециметра 7 сантиметрів або 2 хвилини 5 секунд. Складені іменовані числа завжди можна перетворити в прості. Деякі прості іменовані числа можна перетворити на складені. Розглянемо приклад. 30 метрів 80 сантиметрів поділити на 40. Спочатку перетворимо складене іменоване число на просте. 30 метрів 80 сантиметрів дорівнює 3080 сантиметрів. Тепер поділимо ці числа. 3080 поділити на 40. Виокремлюємо перше неповне ділене – 308. В часті запишемо два числа. 308 поділити на 40. Візьмемо по 7. 7 помножити на 40, ми отримуємо 280. 308 відняти 280, в остатчі у нас залишається 28. Зносимо наступне число 0. 280 поділити на 40 буде 7. 7 помножити на 40, отримуємо 280. 280 відняти 280 виходить в остатчі 0. В результаті такого ділення ми отримуємо іменоване число 77 сантиметрів. При діленні іменованого числа на неіменоване число отримуємо іменоване число. Отже, в результаті ділення ми отримали 77 сантиметрів. Коли поділити іменоване число на іменоване, отримуємо неіменоване число. Розглянемо такий випадок. 14 гривень вісімдесят копійок поділити на 40 копійок. Запам'ятай, якщо ділене і дільник складені іменовані числа, їх слід виразити простими іменованими числами в однакових одиницях. Щоб обчислити цей приклад, спершу треба виразити ділене і дільник в однакових одиницях. Це можливо, якщо 14 гривень
80 копійок перевести в копійки. Ми отримуємо 1480 копійок. Тепер слід поділити ці числа. 1480 поділити на 40. Виокремлюємо перше неповне ділення. Ділене у нас це буде 148. В частці ми запишемо два числа. 148 поділити на 40 візьмемо по 3. 3 помножити на 40 ми отримуємо 120. 148 відняти 120. В остачі залишається 28. Зносимо наступне число 0. 280 поділити на 40 буде 7. 7 помножити на 40, отримуємо 280. 280 відняти 280, ми отримуємо в остачі 0. В результаті ми отримали 37 неіменоване число. Дякую за увагу. До нових зустрічей!